Засвіти в серцях наших, владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання. Відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі. Бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелія від Йоанна. Сказав Господь юдеям, які до Нього прийшли: «Я є хліб життя. Хто приходить до Мене, не голодуватиме. Хто в Мене вірує, не матиме спраги ніколи. Та Я сказав вам, ви бачили Мене і не віруєте. Усе, що Мені дає Отець, прийде до Мене, і того, хто до Мене приходить, Я не відкину. Бо Я зійшов з неба не для того, щоб Мою волю чинити, а волю того, хто послав Мене. Ось така воля того, хто послав Мене, щоб з усього, що Він дав Мені, Я нічого не погубив, але воскресив Його в останній день». Сьогодні Євангеліє, яке супроводжує цей літургійний день, цю нашу мандрівку за Воскреслим Христом, пригадує нам ще раз правду про Христа, який об'являє себе як хліб. Ісус каже сьогодні: «Я є хліб життя». Неначе представляє, так само як Мойсеєві колись Господь у палаючому кущі казав: «Я є сущий, я є той, хто є. Сьогодні Ісус відкриває неначе своє обличчя ще раз для всіх, хто є, хто увірували в Його Слово, або ті, хто вміли дивитися і слухати Його слова поглядом віри, не тільки роздумами, не тільки своїми знаннями, але насамперед досвідом і поглядом віри. Ісус відкриває себе як хліб життя. Я є хліб життя. Тобто хліб, який відповідає на потреби твого голоду. Хліб, який прийшов також тебе шукати, щоб ти правильно зрозумів, яким або чого є в твоєму серці голод. Тому Ісус також закидає своїм сучасникам: «Ви бачите, але не віруєте». Навіть в Євангелії це також парадокс. Не один той, хто був із зрячих, дивлячись на Ісуса, ніколи в Нього не увірував. Бо означає також правильно дивитися. І на кінець, об'являючи себе як хліб життя, який сходить із неба, тобто той хліб, який Отець дає знову своєму людові в цій його мандрівці, Ісус пригадує ще іншу річ, відкриває своє бажання. Прийшов не виконувати волю свою, тобто робити те, що Він хотів би, але прийшов об'явити те, що Отець хотів, щоб ми знали, те, що Отець хотів, щоб ми досвідчили, щоб ми побачили. І воля Отця є одна, щоб ніхто не був втрачений, і щоб Ісус усіх зібрав, щоб Він усіх шукав. І в цьому також кличе нас, своїх учнів. Господи Ісусе, Ти є хлібом життя. Ми також, як Твої учні, є хлібом для наших сучасників. Допоможи нам, вслуховуючись у Твої слова, торкаючись Тебе, хліба живого, бути знаком Твоєї присутності і нової надії для тих, кого зустрічаємо в нашій щоденності. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.